Об'єктивно, наразі ми вже отримали підсумки перевірки і досліджень лабораторних, які були проведені в інфекційній лікарні. Було підтверджено, що у частини дітей виявлено сальмонельоз. В змивах, які були взяті на поверхнях, робочих поверхнях закладу освіти, інфекції не знайдено. І в тих продуктах, які були взяті для аналізу, їх також немає. Здоровими визнані працівники харчоблоку. Тому залишається єдина версія – це те, що збудник був безпосередньо у тій їжі, яку вживали діти саме цього дня. Наразі харчоблок є безпечним. Ми сьогодні очікуємо чергову перевірку Держпродспоживслужби, яка має засвідчити, що не можна користуватись харчоблоком для того, щоб та організація, яка буде продовжувати процес харчування дітей, могла безперешкодно виготовляти їжу саме на даному харчоблоці. До отримання нового змиву ми там їжу не готуємо. Що стосується питань справедливості чи несправедливості розірвання договору, оскільки організація, яка здійснює харчування, стверджувала, що вона продовжить харчувати в даних закладах освіти, це не так. Наразі ми вже направили відповідні звернення, повідомлення даній організації, що вона не може здійснювати харчування, бо умови договору порушено. І навіть те, що аналізи є чистими поверхонь, ніяким чином не виправляє ситуацію того, що на харчоблоці знайшли продукти, у яких вже вийшов термін перебування. Підкреслюю, що ми не можемо стверджувати, що ці продукти було надано дітям для їх харчування. Такий факт не засвідчено, але їх взагалі не має бути на харчоблоці. Їх просто там не має бути. Тому договір розірвано. Що стосується чуток про те, що у працівників цього харчоблоку не у всіх були в наявності медичні книжки, то ми це маємо спростувати, оскільки всі працівники своєчасно пройшли медичні огляди. І навіть я надсилала представникам засобів масової інформації, можу ретранслювати для всіх тих, кого це цікавить. В першому ж акті перевірки, яка відбулась відразу після того, як діти потрапили до лікарні, це окремо зазначено, що медичні книжки в наявності і своєчасно пройдено медичні огляди в одеських медичних установах. Це до питання того, що десь на інтернет-ресурсах можна купити таку довідку. Це одеські поліклініки, ми перевірили, в них дійсно проходили медичні огляди. Другими словами, вони нарушили техніку приготовлення? Вони нарушили техніку санітарного состояния пищеблока, продуктів просрочених, заморожених, готовых продуктов в пищеблоках одесских школ быть не должно. Вы имеете в виду, почему разорван договор, да. А не почему дети заболели? А почему дети отравились? Дети заболели, по мнению медиков, в связи с тем, что возбудитель был в пищевом продукте, который они употребили. Нет, доказано, что ели они сегодняшний продукт. Возможно, было нарушено термическое приготовление, может быть, не дожарили, либо еще какой-то другой причины, но то, что это не вчерашние продукты, это абсолютно точно. Опять же, мы понимаем прекрасно, что такое инфекция, на взгляд ее визуально никто из сотрудников определить не мог. Лабораторные анализы каждого поступающего ежедневно продукта не делаются. Они проводятся выборочно, примерно раз в 3 недели. Но сертификаты на продукты, которые поставляются в школу, в наличии, и они соответствуют всем требованиям. Сейчас правоохранительным органам предстоит выяснить, действительно ли эти сертификаты получены правильным путем, действительно ли все лабораторные исследования в этих продуктах проведены. Здесь уже вопрос следствия и привлечения данной организации к другому виду ответственности, если будет доказано, что есть их вина. Что касается муссирующегося вопроса в отношении педагогов, директора школы, то я еще раз подчеркиваю, что каждый должен заниматься своим делом и отвечать за то, что у него прописано в должностной инструкции. Требования соблюдать товарное соседство, соблюдать правила хранения, приготовления пищи – это требования к той организации, которая выиграла тендер.